А що там? Я ходив на камінь, там у вище, де очисні впадають, там чорно дьоготь. А там що знаходиться? А там що, ріка до міста йде? З міста текла, не звідси. А вон там вчора був на рибі. Що, вищий очисник зміну? Я не знаю, що вищий очисник. Вона така чорна. Вчора я вищий очисник був, бо я думав, що може вищий цей. Вчора я пішов вищий, і думав, твоя скала. Я став коло скали, то дьоготь. Ну, а ну то все. Дьоготь. А ми зараз поїдемо. Я маю маленький екран. Я кинув екран, екран забитий чорним, так якби сажі якась. А риба була, не була? Риба трошка була. Дохла була? Ні, дохлої не було, але жива, кажу, трошка була. А, лопух живу трошки.